з двома забитими голами Кирило Лусенко лідирує нас в списку бомбардирів після першого туру. І досить далеко зараз проводить атаку Зміна, і вже на перших хвилинах Зміна виходить вперед. З двома забитими голами Кирило Лусенко лідирує нас в списку бомбардирів після першого. Кіпріянову досить дало відреагувати на удар головою, таку скидку удар, і м'яч потрапив до сітки воріт. Зараз удар по воротах. Команда Ігніс намагається знайти, так би мовити, шпарину в захисті команди. Зміна. Відразу закидання. Проходить зараз передача на Онищенко. Онищенко виходить віч навіч і переграє голкіпер, але в положенні поза грою знаходився Онищенко. День буде матч між командою Вікторія і Штурм. Зараз проходить передача, нас відразу намагався в стіночку відіграти Микола. Довга передача вперед, засильно, не дається доздогнати м'яч у нас. Стенка розбірує стандарт для Ігнісу, дає передачу на Крапача. Крапач наважився на удар з дальньої відстані, і голкіпер невпевнено обрав м'яч до руки, і лише стійка рятувала зараз. Рябокон на закидання Блищика, боротьба Блищика за кислинкувані Зміна, і там вже Максим Ленковський робить скидку на голкіпера. Удар по воротах, і Кринченко по центру м'яч проходить. Кіпріянов без проблем бере м'яч під час виконання кутового. Загружають до карного майданчику. Удар середи, м'яч іде над поперечкою. Гравець Ігніс навіз до карного майданчику. І м'яч просто виходить, але він вийшов. І Марченко підрані, пробиває по воротах. І голкіпер команди, і Зміна бере м'яч до руки. Там наш піде в обіграш, віддає передачу до забігання партнера. Середюк пробиває добивання і поперечку вилучає замяти. Онищенко зараз має шанс змінити рахунок. Відбивається зараз команда Зміна. Пробиває зараз 88-й номер команди Ігніс, саме Пархоменко, м'яч влучає. Пробиває Марченко і зрівнює рахунок. Чудово зараз на замасі прибрав голкіпера. Пробиває. Жовта карта для Жива, для Блищика та Бугіля. І тут удар для Ігніс. Знову порушення правил. І жовта картка для гравця команди Зміна. Поєдинок.